Знову тиснями на контрольному пункті пропуску Мар'їнка. Там сьогодні застрягли понад 500 автівок. Про це інформує прес-служба Держприкордонслужби. На контрольних пунктах в'їзду-виїзду на Донбасі пасажирсько-транспортний потік залишився на рівні попередньої доби. Також пропутінські найманці вчергове обстріляли контрольно-пропускний пункт Майорськ. Напередодні ввечері вони випустили понад сотню мінометних мін 120-го калібру. Ніхто з українських прикордонників не потерпів.